наші покладені стовпчики, бачимо, да? І от же там, де стела, це вже Білорусі. Тобто ми з вами на крайній межі України, нашому державному кордоні. Пункт пропуску Городище. Раніше його перетинали щодня до 1000 автомобілів. Зараз дорогу перекрито, пункт пропуску не діє. Та й шлагбауми тут інші. Це так називаємо мінний шлагбаум. Він видимий, його завжди бачить, тобто він не ховається і не маскується. Це протитанкова міна, і таким чином тобто, техніка зупиняється для того, щоб якимось чином розмінувати. Коли вона зупиняється, вона отримує вогневе ураження. Аби побудувати всі ці загородження, селяни приїжджали автомобілями і тракторами, приносили будівельні матеріали. Командир однієї з ДФТГ, не буду називати, в нашому районі, мав будувати будинок. Все віддав на фундаментальні блоки, все віддав на оборону. Тут довкола непрохідні болота, тому легкої подорожі у ворога точно не вийде. А ось укріплені позиції наших бійців. Бойові позиції, о, замасковані, тобто вся дорога, весь рух з тої сторони, ми звідси повністю бачимо. Є шляхи для просування важкої артилерії і, звісно ж, стрілецька зброя. Це у нас представлений МГ-42, це італійська збірка Беретта. Ну, дуже простий в використанні, швидко розібралися, багато що подобається в ньому. Вага самого кулемета десь 11-12 кілограм. Вже йдуть у нас з трасерами кулі. Все, ми вложуємо ленту, закриваємо, зводимо. І у нас готовий він до роботи. Два рази в тиждень це 100% у нас проводяться стрільби з усіх видів озброєння, які є в нас на сьогоднішній момент. Це і стрільба з гранатометів, і стрільба з стрілкової зброї, кулеметники з кулеметів, снайпера з своєї штатної зброї. Перший розрахунок на виді. Пошо! А на цих кадрах бійці відпрацьовують, як вони зустрічатимуть ворога, якщо той сунеться через білоруський кордон. Група розділяється на дві підгрупи, тобто перша, яка працює по броні, а друга група, яка забезпечує відхід першої. Почали поелементно додати, нагружати, створювати так високу динаміку. Зі зміною позицій смуга перешкод, значить, дуже важливо, тому що це найбільш якби імітує умови сучасного бою. Інструктори наголошують, бійцям тероборони легко стати єдиною командою. Всі вони місцеві, багато хто знає один одного. І всі як один міцно триматимуть кордон. У нас просто немає можливості вже кудись бути небоєздатним. Бо якщо ми будемо небоєздатним, ворог буде в нас, в наших сім'ях, в наших будинках. Євген Онопрієнко, Ксенія Гончук, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».